Неділя. Неділя 31 березня. Останній день місяця березня 2024 року. Нині гарна тепла погода. Тепло, як бачите. Діти взагалі по-літному. Градусів, набудь, більше 15. Краса. На годинник у нас зараз 9 година ранку. Вийшов трохи пізнувати, спішити. Нема куди сьогодні, неділя. Перше, що ми зараз робимо, заберемо березовий сік. Вчора була майже ціла банка. От, не знаю, що там сьогодні нам повезе. Ну, що є, то забираємо. Дири зараз затикаємо. От. І все. Буде нам того соку. Закрили 12 банок трьохлітрових. Так що вистачить на якийсь час. А там ще трохи. Та в червні будуть компоти з вишень, смородин, тому все подібне, малин. Так що і соку не треба аж так дуже багато накручувати, бо прийдеться тару все одно звільняти. Сьогодні гарне сонце, погода, краса. Йдемо. А, і так забув, а назад будемо вертатися. Підемо туди по лісу, подивимося, чи є якісь там гриби, чи ж там щось наросло, чи не росло. Минулими разами ходили, збирали з вами там строчки. Зайшов глядачів у березину, ще до соку не дійшов, і нам тут попадає два гриба. Починає наш сьогодні день саркосифи. Ось такі квіти, ось, поспускали. Так, пройшов я ще декілька кроків. І оп'ять нам попадає знову саркосифа, ще одна, тут ще купа молодих, тому знову, ось, і тутка знову, і це тільки ми зайшли з вами у ліс. Ну, сьогодні значно веселіше з грибами, ніж вчора. Вчора ми пішли трошки не туди, куди треба, ми зразу йшли провалом, попадали, але через те, що була роса, я пішов геть. Був би пішов далі, був би назбирав. Але вирішив йти в грубий ліс. І на цьому я зробив помилку. І лишилися без грибів. Ну нічого, може щось сьогодні нам дасться підзбирати. Йдемо зараз, беремо сік і підемо шукати гриби. Так, де наші бутилки? Так, одну бачу. Другу бачу. Походу багато не натекло. Потроху. Майже вже взагалі не тече. Якраз сьогодні зараз ми це все поприбираємо. І буде того доброго. Так, що тут ми бачимо? Ці бутилці менше як пів. Ось. Ця у нас більше як пів. Оцю звернув вітер. Погано зафіксував. Так, наступні, що кажуть. Одна у нас взагалі порожня. Взагалі нічого не натекло. В ті пів. І в ті теж пів. Ну що, глядачі, йду, я все зливаю. То все зношу на купу. Зараз все покажу. Так. Бутилку в сторону, так майже нічого немає. Вату геть. Ось. Беремо зразу глину з-під цього. І диру. Диру замазуємо. Хоч з неї вже нічого не тече, але все одно диру треба закрити. Ось. Берези все одно клеймовані. Я вже вам показував минулого разу. Будуть їх зрізати. Так само наступно. Сторону. От. Вату геть. Глину. Затикаємо диру. Беремо ще таку копатик. Трохи туди всередину. Ось.
І все. Це все прибираємо. І так всі наступні. Так, глядачі, всіх злили. Є у нас півбаньки. Більше немає, такі остатки. Ось наших 8 бутилок. Ті, що ми сюди принесли. Зараз рюкзак іду додому. Двері ми позатикали на кожній березі. Ось їх можете бачити, цю ми затикали ще перші рази. Нічого не тече, бачите, що повисихало гарно. От. Все закрили. Можете бачити, кожна береза, все закрито. Все тіп-топ. Так, ну що, пакуємо бутилки в рюкзак. Йдемо в чистий ліс шукати гриби. По цих дебрях я лазити не хочу. Така жара, бо то вже може щось і попід ноги лазити. Краще йти в чистий ліс. Я ж сьогодні знову в цих чоботах. З чого в них, бо в них легко ходити, вони легонькі. Гумаків чомусь не хочеться. Так що йдемо на грибочки. Так, бутилки запакував. Правда, прийдеться банку нести. Банку прийдеться нести в цьому. В руках. Бо там ще в мене куртка стоїть. Треба її не брати. Але думаю таке. В ліс дям треба брати. Ой, недобре закрив. Зараз закрию. Нічого, каністру беремо в руки. Так, ну що, запакували. Банки порожні, не важкі. Опа. Все. Зробили порядок, тепер можемо йти сміло збирати грибочки. Вперед. Так, глядачі. 5 хвилин від березини ходу і ми в такому чудовому, чистому лісі будемо пробувати шукати гриби. Будемо шукати все, що нам попаде. Все, звісно, вам зніму, покажу. Маю надію, опа, що щось ми так і знайдемо. Бо само що таке, зразу якийсь гриб на вході. Ми на щось зайшли. Один тут ще зазирають. Це таке непонятне. А, це корінь від цієї рослини. Ясно. Йдемо далі. Так, що я хотів сказати? А, коротше, що. Зараз йдемо таку в долину. В долину по цих склонах. Напрямок беру додому. І так попасом. Все, що ми знайдемо сьогодні, все вам знімаю і все показую. Вперед. Так, і буквально декілька кроків я пройшов. І зразу мені натрапляє на очі декілька грибочків. Так, трошки важко ходити з банку з соком. Ось одна така саркосифа. Недалеко ще декілька грибів. Ось такі гарні. Так. І ще я десь бачив. Зараз я зорієнтуюся. Ось знову ще. Ще. От, а ти саркосифа попадає тут, каві. І з кожним разом, що я сюди йду, все стає більше і більше. Ось, і знову. Дивіться, і знову така. І ще. Класно, правда? А ми тільки зайшли. І тому, походу, бачу ще. Ось, знову зазираю. Тому бачу молода. Туди далі знову червоніється. Тому ще декілька молодих. Що, гриби тут є. Як можете бачити, тому бачу ще одну, вже не хочу йти. Ось, краса. Ну що, йдемо далі. Подивіться, який ліс вже в нас тут зелений. О, я кажу, що чим день, все тепліше. І в лісі це замітно зразу. Продовжуйте далі, глядачі. Буквально спустився, може, метрів 50. І нам у наступні гриби. Ось. Такі собі
Я вже їх знімав, але показую їх знову. Ось. Бачите, вони продовжують рости. Є їх доволі багато. Йдемо далі. Так, продовжуйте далі. Йду полегоньку, бо хто спішить, той грибини не знаходить. Ми йдемо полегоньку і нам попадає там шапка. Така здоровеча, гарна шапка. Ось, дивіться, який класний гриб нас зустрічає. Один, а біля нього буквально декілька кроках є молодший. Ось, ще один. Краса. Добре, йдемо далі, ще знайдемо. Так, і недовго себе заставив чекати наступний. Може декілька. Ось такі ще нам попадають. Наступний нам попав дуже швидко. І він з нами тут є. Так, а наступний себе не заставив довго чекати. Буквально може хвилин 5 і він нам попадається. Ось такий. І подивіться, які вони вже така попідростали, попідникали. Три дні назад ми тут були. Ще попадали дуже малі. Десь не десь вибирав. А сьогодні вже нам попадає третій, по-моєму, так? І такий гарний. Чудового мається на увазі розміру. Йдемо далі. Так, і опять нам попадає грибочок. Ось. Подивіться, який. І опять такий. Вже більшенький. Красунчик. А рядом там замітив. Ось. Знову нам попадає заяча капуста. Я не знаю правильно її назву. У нас її називають цю рослину заяча капуста. Доволі смачна. Смак її нагадує звичайний квасок. По весні збираємо її часто на салати, на до борщу зеленого. Вообще бомба. Ну і зараз дуже мало її ще попадається. Може ще за якийсь тиждень її буде дуже багато. Але цю ми з'їмо. О, бомба. Коли в лісі мучить спрага, ця рослина виручає дуже конкретно. Я вже неодноразово переконався. Що ж, глядачі, цього ми знайшли тутка. Так, ось він, останній, що ми знайшли. А зараз вже телефон не буду виключати. Так вам покажу раді експерименту. Йдемо далі. Скільки нам часу прийдеться тьопати. Потратити маю на увазі, бо тьопати ми далеко не йдемо, йдемо полегонько. Лісу цього небагато. Мається на увазі, скільки ми потратимо часу, щоб знайти наступного гриба. От. І заодне. Трохи вам природи. Познімаю. Бо хто любить гриби, то гриби. Хто любить квіти, хто природу, хто дерева. Кожному своє. А в загальному це все нам дарує ліс і природа. Так. Ну що, поки що немає. Йдемо полегоньку, як бачите самі. Не спіша, поки невеличкі. Бо вже по досвіду минулих походів зрозумів, щоб ці гриби знаходити, потрібно крок робити маленький. Добре призирати, бо дуже багато листя сірого торічного. Все сіре, гриб сірий. Трошки такий коричнувато відтінку. Ну, і важкувато їх замічати. Ці всі зарості, ще плюс багато-багато зелені. Ось, по дорозі нам попадає саркосифа. Не дуже довго ми її відійшли від грибів, які ми тільки що знаходив, показував. Ось. Бачите, саркосифи попали по дорозі нам. Теж гарні гриби. Йдемо далі.
Йдемо, шукаємо. Ось, дивіться. Опа. Є наступний по-дитськи здоровий. По-дитськи здоровий. От тобі маєш. Воно потепліло і гриби такі вже пішли такі велетенських розмірів. Набагато краще, чим ми збирали з вами минулими разами. Ось. А що то хотіти? Три дня, то є багато. Три дня тепла, то є багато, друзі. Дуже багато. Ви подивіться на ліс, який став зелений. Дерева як порозпускали. Ми ж буквально вчора йшли другим боком. Ну, мені здається, листя ще так багато не було. Мається на увазі. Так розпущено. Ну що, продовжуємо далі. Камеру включати не буду. Будемо йти знімати одним дублем. Такий експериментальний ролик. Все вживу, без монтажу. А ви мені напишете під відео, як вам такий збір. Чи знімати все вживу. Ось, бджоли мід збирають. Бачите? Бджоли мід збирають, жмелі гудя. Весна повним ходом. Так, ну що, поки що нічого не бачу, але ми прийшли всього, бачили самі скільки. Декілька кроків. Ось стоїть, які вже квіти тут. Декілька кроків всього-навсього. Лісу ще багато вниз. Думаю, ще щось знайдемо. Так. Ну, де ви, гриби? Треба обережно йти, дуже полегонько. Призирати. Може бути де-небудь. Люблю собі попід дерева, попід такі вальожники, по таких траві. Бачу, вони собі полюбляють такі різні місця росту. От. Зараз зайдемо трошки таку ближче вправо. Може тут щось є. А то ми йдемо лише по горбі та й по горбі. Можливо, у провалі. Треба дивитися. Бо минулими разами попадали, але маловато, але то день на день не попадає, чим день тепліше і все більше грибів у лісі стає. Ну, поки що провала не бачу нічого, йдемо назад наверх. От. Буде в нас сьогодні грибна прогулянка. Ну що, глядачі, поки що нічого не попадає толкового. Мабуть, виключаємо, бо то так може шукати і годину. Трішки прийшов, показав вам. За 5 хвилин, навіть не цілих, нам попало декілька грибів. Вживу. А зараз, мабуть, виключаємо, будемо шукати далі. Бо вже чомусь йду і нічого не бачу. Бо дивлюся за грибами і дивлюся, як знімаю. От. Трохи не то. Два в одному не то. Важкувато знімати і зразу гриби шукати. Ну все, щось знаходжу, звісно, включаю. Краще би я не виключав. Всього-навсього не вистачило нам декілька кроків. І оп'ять я вийшов на гриби. Закон подлості. Лише не виключив і зразу один. Біля нього ось такий другий. Бачите? Моментально. Ось там у долині, провалі. Виключив камеру, вийшов наверх, а вони є. Отак. Тут нема-нема, а тут робиш пару кроків і оп'ять гриби. О, бачу ще походу один. Чекайте, бо я вже так швидко впустився. Я не потолочив. Вони по цій дорозі, коли йшла дорога, вона вже позаростала. Тут же люблять собі рости. Ось ще один. І знову один. Краса. Краса. Йдемо далі. Ось. Ну, цим лісом одна насолода ходити. Не то, що ми вчора. Дебрями, хащами, ще й мокро. Сьогодні по красоті. Йдемо далі. Ну, кажу, що не треба виключати. Буквально тому
може метрів 10. Пройшов вниз, а тут такий красень нам попадає. Ух ти, який. О, дивіться. О. Це вже такий величенький. Буквально пару кроків. Кажу, хоч бери і не виключай камеру. Але це таке, ти не знаєш. Можуть бути зразу, а можна ходити і годину нічого не находити. О, бачу знов. От, знов в прямому ефірі. Знов молодий. Подивіться. Бачите, нам ще й повезло. Є другий. Так швидко. Один попри один. Краса. Один попри один. Ну що, це радує? Радує. Попадають доволі часто. Ну їх зараз буде ставати чим раз все більше і більше. Бо їх самий пік і розгар росту підходить. Підходить. Квітень на носі. Буквально завтра вже. 1 числа. От. От такі гриби нам попали. Таке дебеле коло. Ну їх тут така пристойна сім'я. Тут, мабуть, їх більше сотні. Зніму вам повністю, покажу. Ось. Такий гриб. Ну, у нас його ніхто не бере. Ну, тако. На склоні там є ще один. Ще один молодий. Ось. Він собі на склоні до сонечка. І росте. Красень. Гарно, гарно. Грибочки є. Лісі тепло, гарна погода. Так що, хто має можливість, беріть корзину в руки. Йдіть до лісу. Трохи погуляти. Ліс витягує все. Весь негатив повністю витягує. Тут такі аромати, звуки. От. Тут і грибів не треба. Як я завжди кажу, гриби то просто приємний бонус від цього всього. А ми продовжуємо далі. Бачу, бачу. Є нам глядачі ще. Ось. Цей раз молоді. Тут, по-моєму, їх три вкупі. Ось. Віддаємо другий, третій. Біля них четвертий більший. Чотири вкупі. Молоденьких. Краса. Йдемо далі. Так, далеко не пішов. Ті, що ось тутка. Ті, що я тільки що вам показував. А біля них, недалечко, я замітив ще. Знову. Оп'ять молодий. Подивіться, скільки їх. Вони ростуть. От. І ще один. І ми вже тут декілька разів з вами збирали їх. І вони знову понаростали. Є більші, як я вам показував перед цими. І як бачите, ще й молодих повно. Ростуть вони собі далі. Краса. Я вже хочу йти додому. Беру курс. А вони не пускають з лісу. І знову попадає. Дивіться, який шоколадний. Величезний грибочок. Вони не пускають. Ніби спеціально кидаються під ноги і все. Ти тільки хочеш трохи швидше йти. А тут тобі зупиночка. І оп'ять гриб. Ага. От таке то. Ви вже, мабуть, думали, що все по грибах на сьогодні. І я вже майже так думав. Лишається тут буквально нам трішки ще до дороги, а вони ще попадають. Ось і оп'ять таких два шоколадні такі класні попадають. Ну, сьогодні класно. Ну, дуже часто вони сьогодні попадають. І такі ще великі. Ага. І тут по склоні вони попадають, бачите самі. Вже скільки ми їх тут понаходили. Ось. Йшли туди тою стороною попід поле.
находив, показував. Тепер пішов цим боком, вже знайшов біля 5-6 гарних великих і знову попадає. Дивіться, молоденький такий один. Тут знову наступний. Бачите? Тому декілька кроків бачу ще одного. Я вже не йду, так не сильно не зазираю, вже так швидко перебираю ногами. І все одно вони попадають доволі часто попід ноги. Ну, цей гриб вже пішов масово, його вже є багато. Вже якщо не йдеш туди, що туди, сюди він є. Тільки бери корзину і йди збирай, якщо тобі вони потрібні, звісно. Ось от така рослина. Класно зазирає. Ось. Теж лікувально. Ось так в лісі. І оп'ять декілька кроків і ось такі. Ось такі. Бачили? Біля нього ще один. Менший. Ну що, краса. Краса. Йдемо далі, тако по цьому склоні. До кінця. Вже інтересно, що ще буде. Так, і на цьому, мабуть, все. Сік забрали, бутилки прибрали, порядок там зробили. Основну роботу ми сьогодні виконали. Так, походив вам, показав, які ростуть гриби зараз в лісі. Гриби не брав ніякі. Йшов суто, щоб забрати сік і прибрати бутилки, позатикати дири. Не збирав тому, щоб вчора знайшов декілька саркостів. От. А строчки більше не беру, накидав достатньо, бутиль повний. Більше вони нам не потрібні. Ну що, ось така у нас була сьогодні, друзі, прогулянка лісом. Походили. Буквально навіть не цілу годину потратив на це все часу. Все, вирушаємо додому. Ну а ми з вами, звісно, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках і не тільки. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не забувайте, все буде Україна. Па-па, до наступних рибалок.